Вітання усім любителям книги. Ви на каналі, де говорять про них. Якщо вам подобається те, що роблю, підпишіться, поставте вподобайку та прокоментуйте, щоб всемогутній YouTube нарешті побачив цей канал. Це дозволить охопити більше книгоманів. Сьогодні ж поговоримо про дітей у книгах. І не як епізодичних персонажів, а повноцінних героїв, на яких цілком тримаються історії. Я обрав декілька з прочитаних, які мене зачепили. Спеціально не сортував, щоправда, прослідковується певна градація від героя одинака до загалом дітей як колективу. І почну з розфарбованого птаха Єжи Косинського, яку називають найстрашнішою книгою 20-го століття. І ні, тут нема потойбічного, містики чи монстрів. Це історія хлопчика, якому заледве 6-7 років, і який вже встиг познайомитись із жахіттями війни. Це розповідь про мандрівку втечу і пошук безпечного місця десь у Східній Європі на території окупованої Польщі. Автор, хоч його згодом і звинуватили у містифікаціях, все ж зумів, адже він запевняв, що книга автобіографічна і все описане там пережив особисто. Відтворити атмосферу суцільного страху та безвиході, жорстокості і страждань. Мені було боляче за маленького головного героя, який потерпав від дорослих, жорстоких дітей та обставин, які зламали б навіть зрілу людину. Щемило серце від описаних переживань та проявів фаталізму. Хотілося просто перестати читати, аби припинити страждання малого хлопчика не з тим кольором очей та волосся. Насмішки, цькування, переслідування та фізичне знущання – все змальовано в таких тонах, що ти починаєш ненавидіти ці якості в людях і готовий робити все, щоб більше ніхто не пережив те, що трапилось дитиною, змерзлою, голодною і побитою. Також у книзі аж занадто багато відвертих сцен, за що її й критикували. Та все ж наберіться сміливості і почитайте, аби і самі зрозуміли, що ми за істоти і на що здатні, коли нам щось загрожує чи не подобається. А от наступна книга та її герой – цілковита протилежність. Тут вся небезпека чиїться в дитині. «Осина фабрика» Іена Бенкса – це про внутрішню плутанину, дитячу жорстокість та бунтарство, яке межує з навіженістю. Це той момент, коли вчинки героя наперед невідомі навіть йому самому. Їх диктують результати осиного ритуалу. Втім, найстрашніше – це розуміти, що попри жалюгідні і жорстокі дії, починаєш співпереживати хлопчику, який не зовсім хлопчик. Дитя заплуталось і не відає, що коїть. Чи все-таки знає? Іен Бенкс підготував шокуючу розв'язку. Книга і справді зірве дах, а описані дитячі витівки – чергове нагадування відомого вислову. Кожен дорослий чоловік – це хлопчик, який дивом вижив. Не озирайся і мовчи, Макс Кідрук. Завжди боляче читати те, що стосується дітей. Адже і сам батько, та й в дитинстві всяке було. Тому тема сприймається гостріше, якось виразніше. Насильство в сім'ї, цькування в школі, пошуки місця серед однолітків та одвічні бар'єри через інакшість, нетиповість – це тільки вершечок айсбергу, який виникає на шляху чи не кожної людини – в процесі дорослішання. І саме підлітковий вік найнебезпечніший. Купа сумнівів, думки про щось малозрозуміле, усвідомлення себе, сприйняття свого тіла та змін, які з ним відбуваються, небезпечні експерименти, спроби і помилки. І от у цьому бурхливому віці поведінка й емоції стрибають з крайнощі в крайнощі. Тому, якщо ти Марк, головний герой книги, і не такий, як усі, а тут зійшлося чимало. Він ерудований, трохи повнявий, сором'язливий і має зазвичку опинятися не в тому місці і не в той час. Вважаю, що матимеш купу проблем і мало друзів. Майже одразу героя стає жаль через усвідомлення з позиції, звісно, дорослого дядька, що так не має бути і ставлення до нього нічим не спровоковане. Та несправедливе, проте це сувора реальність Кідрука. Та й коли це світ був до когось справедливим. Марк намагатиметься зрозуміти, чому хтось, і він теж, має страждати. Чому інколи нічого не можна зробити і як врятуватись від цього? І чи це взагалі можливо? А головне, де? І тут до всіх негараздів юнака додається ще одна обставина. Він опиняється у місці поза часом. Але за умовний спокій потрібно платити. Марк розплачується за це сповна. Наступна одна з моїх улюблених книг – «Гра Ендера» Орсона Скотт Карда. Тільки уявіть, що єдиним порятунком Землі та всього людства має бути дитина.
Звичайний, ну майже звичайний хлопчина, якого змалечку вчать дорослим дисциплінам та спостерігають за ним, щоб використати у майбутній війні за виживання. Проте сам Ендрю цього не знає та навіть не підозрює, що все у його руках. Автор надзвичайно глибоко занурюється у тему дитинства та дуже добре розуміє психологію віку. Знає, що діти радикально вирішують проблеми, не мають достатнього досвіду, щоб співпереживати, тому жорстокі та холоднокровні. А ресурси свого розуму можуть задіювати на усі 100%, якби про ці відсотки не сперечались науковці, щоб вирішити проблему, яка стоїть перед ними. Трохи контексту. У світі майбутнього людству протистоїть навалі інопланетних жучар, які, здається, можуть передбачити будь-який крок, тактику чи стратегію дорослих воїнів. Тому земляни програють, і ось чому згодом по всій планеті збирають військо дітей, які можуть діяти нетипово та нетрадиційно, адже не скуті рамками і обмеженнями світу дорослих. Щоб відточити їхні бойові навички, влаштовують ігри, а у фіналі на головного героя чекає віртуальний бій з супротивником, де Ендрю Віґін повинен знищити ворога так, як він звик вирішувати усі свої проблеми. Раз і назавжди. Безповоротно спалюючи не мости, а порти. Та чи віртуальна гра була віртуальною, і що чекає на хлопчину, який неочікувано для самого себе став героєм? Читати потрібно не тільки тому, що це захоплююча історія, а ще для більш глибшого розуміння не так підростаючого покоління, яке фактично не змінюється у своїх генеральних координатах, а щоб знайти у книзі самого себе і пригадати свої дитячі роки, мрії та плани. Тема дітей стала ключовою і в книзі «Титана фантастики» Люци Сіння, якого усі добре знають за проблему трьох тіл та блукаючу землю. Цього разу китайський фантаст описує світ без дорослих, де панують дитячі закони та правила, а ігри, те, що найбільше полюбляють діти, виходять на зовсім інший рівень. Ера над новою розповідає про народження космічного велетня, який згубно вплинув на Землю. І мова не тільки про зміну клімату, негативний вплив на рослинність та тваринний світ. Під дію смертельного опромінення потрапило усе доросле населення. Усі, хто старший 13 років, загине. На все про все заледве 10 місяців. Потрібно й обрати нових керівників країни, навчити не тільки їх, але й решту дітей професіям, без яких цивілізація не виживе. Лікарі, вчителі, вихователі, військові та інженери. Діти вчаться бути дорослими у віці, коли в голові переважно ігри та веселощі. Втім, сувора реальність змушує їх перебороти бажання та освоювати нове, щоб вижити. Не вдаватимуся в деталі, адже автор описує все настільки доступно і буденно, що читач, я, ну, звісно, про себе, занурюється у власне дитинство і намагається дати чесну відповідь сам собі. Чи зміг би пройти все те, що описане далі, і якою була б моя власна поведінка? Момент тотального вимирання автор подає так, наче вперше в історії люди справді повелись як дорослі. Без паніки, істерики, глупоти. Ця холодність епізоду трохи жахає, як лякає вона і дітей, які віднині повинні самотужки давати собі раду. Та скільки б і як не готувались до цієї фатальної події, після звістки про останнього померлого дорослого, у світі запанував хаос. Щоправда, тимчасові діти-керівники зуміли стабілізувати ситуацію, але й гадки не мали, на що перетвориться світ у найближчі кілька місяців. А на всіх чекала тотальна війна. Якщо точніше, гра у війну. Жорстока, кривава та безглузда, але діти, що вкотре жахає, залюбки у неї грали. Автор каже, психологія дитини – дивна штука. Для них життя ще не має ціни, але й відсутній страх смерті. Тому війна дітей стала найкровопролитнішим неконфліктом за всю історію людства. Ера над новою – це китайський володар мух та частково гра Ендера. Адже діти тут зображені такими, якими вони є, чи могли б бути без контролю та настанов дорослих. Ось чому цю книгу варто прочитати, бодай заради того, щоб усвідомити місію тих, хто подорослішав. Навчати, вести та показувати. Звісно, є ще чимало гідних уваги книг на подібну тематику, але навіть цей перелік показує, що діти в недитячих історіях таки можуть тримати увагу дорослого читача. А які книги знаєте ви? Діліться в коментарях. Я ж дякую, що додивилися. З вами Книгоман. Читайте.